Яйце символізує початок життя, а якщо його розписати сакральними символами та розмалювати в улюблені кольори, то це стає автентичний оберіг. І хоча для самоутвердження у писанкарстві необхідні неабиякий хист та досвід, а все ж створити неповторну писанку може кожен. Доказом тому – журналісти. Саме їх, зокрема, запросили на перший майстер-клас не випадково. Ми зазвичай завжди на свої заходи запрошуємо пресу, а потім у нас спонтанно виникла ідея зупинити вас, тому що ви до нас пробігаєте дуже швидко і втікаєте. Ми хотіли вас зупинити, зосередити всіх в одній залі, щоб ви розписали цю писанку, звичайно ж, забрали її з собою. Найважливіше – це уявити цілісний малюнок своєї писанки, який слід легенько намітити на яйці. Найскладніше – опанувати розписування гарячим воском та писачком. Втім, усім все вдавалося легко і просто, адже відкривати серію майстер-класів запросили відому майстриню народної творчості Інну Величко. Ну, взагалі, бути першим – це особлива відповідальність, тому що ти розпочинаєш, треба подати такий якийсь камертон, якийсь задати гарний настрій, для того, щоб і завтра прийшли люди, глядачі, привели свої родини, своїх дітей, своїх друзів, аби найбільше житомирян дізналися про цей вид мистецтва. Власноруч створений оберіг з'явився у кожного учасника майстер-класу. І саме авторською неповторністю кожна писанка стала особливою. Організатори очікують, що завдяки таким майстер-класам сотні житомирян відкриють для себе сакральне мистецтво створення писанки.